Друзі, вітаю. Сергій Бодя. Ми на поле з кавунами. 21 серпня. Як бачите, тюки з соломою в очікуванні. Роз'їжджатись по Україні. І ще хочу сказати, що, друзі, вся Україна дзвонить. Кажуть, заберемо весь кавун, всю диню. Хочу сказати, що наше місто Арциз і Ізмаїл, і ми теж хочемо кавуна, тому будемо робити так, щоб всім, до всіх доїхав він, кому хочеться його скуштувати. А зараз, вчора показував і хочу зараз показати, він на очах набирає вагу. Хтось каже, що його малувато. Да, ми робили зрідження, ми вирощуємо його без добрив, без зрошення. Сподіваємося, те, що дасть йому наша родюча земля. Тут попередник був зима пшениця, сідрати були. Тому ми три рази робили зрідження посівів. Тому, може бути, і здається, що малувати, але не але, а хочемо спрацювати на якість. А там сподіваємося, що пусть буде малувато, але вкуснувато. Воно мені, може, вам і кажеться, що малувато, мені теж поначало, але я бачу, що з кожним днем його більше, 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 він сам більше, і більше його я на квадратний метр. Зараз покажу вам. Ось хочу показати, що його все більше. Дивіться, ці їх зараз не побачиш, не побачиш, не побачиш, але вони є. Ось це вже можна побачити. Ось дивіться. Є такі, що їх вже можна побачити. Дивіться. Нормально з кавунами все. Ростуть. Ось ці здалеку, ще їх не дуже добре видно. Але вони собі розвиваються. Ось, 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 ось. Так що, на мою думку, все добре. Ми майже 1000 тюків, 940 тюків у нас соломою ми приготували. От, ось бачите кавунчик. Так що, не заважаємо рослинам, пусть собі ростуть. Ну тут взагалі вже кажеться, що це велетень з'являється у нас. Дивіться. Ну, це не велетень. Дивіться, моя рука. Да. І ось він. Бачите? Це вже велетень. От поруч з ним росте ще один кавунчик. І так вони ростуть собі. Сонечко. Волога ще є в ґрунті, раз вони розвиваються, так? Поруємось. Ось дивіться. Сантиметрів 8-9. І пороємось в ґрунті. Ось. Дивіться. Волога є. Це без зрошення. Хто сумнівався, що в нас в умовах Бессарабії цей рік складається добре. Є сонечко. Є в ґрунті волога, є кавунчик в полі, є зайці в полі, вони кожну ніч нам гризуть, гризуть, гризуть. Але думаю, що ми теж встигнемо
щоб і нам теж була змога скуштувати ці кавуни, тому що не вигоніш зайців. От, дивіться, казалось би, маловато, але мені кажеться, нормально все. Так? Ростуть, качають собі вологу. Все. Всім добра. До зустрічі.